Євгеній Кошеленко на псевдопсих останні роки служив в десантно-штурмовій бригаді. Я з 19-го року був на території Донбаса. Також на цій війні я був Херсон, Харків. Зачищати села, щоб вигнати ворога. За його словами, частіше штурмовикам давалися операції. Виганяли з українських сіл російських військових, які гинули або тікали, залишаючи техніку, а часто і зброю. Але ворог теж завдавав ударів по українських позиціях, де тижнями вичікували слушної миті наші бійці, аби піти в наступ, розповідає Євгеній. Знайшов машинку свою. Хорошого. Це ми знімали прильоти, як були. Це чим ми харчувалися. Основне була вода, а не поїсти. Обстріли постійні, дуже громкі. За його словами, одного разу в їхньому окопі зайнялося. Ми живемо. У нас не все згоріло. Це плік живий, так? Один каремат живий. Так, коротше. І здесь спали я. Наша позиція почала горіти. У нас все згоріло, у нас нічого не осталося. У нас на позиціях були спальники, каремати. Воно все згоріло, крім одного. І ми, можна сказати, всі на ньому були. Євгеній показує татуювання на руках і передпліччях. Це я набив, коли я вже був 300-х. Я не відчував рук. Заходили в село Богородичне штурмом. Пробували вибити ворога. У нас це вийшло. Але коли підтягнули вони свої резерви, то нам потрібно було трохи відійти. Ми зайняли позиції вище і трималися. Просидів на тих позиціях десь тиждень. Мене затрьохсотило, бо це вже був останній мій бій. Обстрілювали дуже багато. Півгодини прилітало чисто по всіх позиціях. Біля мене прилетіло два рази дуже сильно, що біля окопа мого це було. І тоді я відключився. І вже як включився, я побачив на собі кров. У мене відкрита черепомозгова. Мені осколок пробив череп. А ще, каже, посікло ноги, окрім інших поранень. Євгеній розповідає, після лікування з'явився військкомат, бо мав наміри продовжувати службу. Але здоров'я, каже, не дозволяє повернутися на вогневі рубежі. Я хотів продовжувати далі служити, але я вже не міг. У мене дуже часто головні болі. Я втрачаю свідомість. Штурмувати я не зможу. Я буду обузою для хлопців, тому що я знаю, що таке штурмувати. Та, каже, для нього знайшли службу в Хмельницькому ТЦК. Допомагати чим я можу. Якщо я ще можу щось робити, я буду це робити. Євгеній розповідає, часто згадує своїх побратимів, з якими служив 6 років. Багатьох, каже, вже немає серед живих. Деякі загинули в Херсонській області, деякі в Харківській області. За словами Євгенія, перший свій контракт на військову службу він підписав у 18 років. А в 22, коли почалася велика війна, продовжив служити на передовій. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.